Місто Рівне, компанія «Вулкан» і знову черговий об'єкт нашої компанії. Зараз ми почали тут робити чорновий монтаж каналізації, водички та опалення на базі теплих підлог. Тому запрошуємо вас переглянути. На даному етапі ми виконуємо монтаж теплих підлог. Уже хлопці встановили колектор на теплу підлогу. Як бачите, використовуємо якісні матеріали, випрямлюючи поворотів, заглушечки, все як потрібно. Вже виконано початковий монтаж топковий, тобто заведена водичка з автоматизацією, попередня водоочистка, гідроакумулятор, уже під тиском системи стоять. Також тут буде розміщений колектор теплої підлоги на другу зону будинку. Тут буде у нас газовий котел плюс бойлер непрямого нагріву для комфортного використання гарячої води.